Опять мама скаже, що я фігнею займаюсь, да? Це багатофункціональна система ОКО. Призначена вона для спостереження та коригування артилерії. За базу ми взяли всіми відоме шасі ГАЗ-21 «Волга». Встановили на неї розроблену нами вежу, яка за допомогою лебідок встановлюється в вертикальне положення і розкладається на висоту. На універсальний кронштейн можуть бути встановлені різні модулі від камер. Також нами розробляються антени для РЕП і антени для погашення сигналів безпілотних пристроїв. Задумка цієї машини з'явилася у час, коли ворог був поряд з містом Харковом і потрібно було за ним наблюдати. І у хлопців, які обороняли наше місто, була лише мачта, яка розбирається і збирається вручну. І вона збиралась годину по півтори під артобстрілами. Ця система дозволяє розгорнутись за 7-12 хвилин і почати роботу. Її основна ціль була зменшити час роботи операторів наведення до мінімуму. Збирається вона за 5 хвилин і відходить від точки роботи. Це перший такий проєкт. Він чим важливий для нас, бо ми його почали у важкий час. У нас не було ні матеріалів, ні спеціалістів. Аналоги є у військових, але особливість цієї мачти – те, що вона піднімається більш 12 метрів. Більшість мачт, які використовуються, мають висоти 8-12 метрів. Чому вибрана висота 18 метрів? Бо дерева, які в наших широтах ростуть, вони ростуть на висоті 18 метрів, і це дозволяє піднятися вище них, розміститись за лісосмугою, за якимось лісом і працювати на більш дальні дистанції. Подсос, Андрюх. Юра и заводили, его подсосы убрали. Да, без подсоса работает. И она... Надо, чтобы прогрелась. О. Все. Подожди. Андрей Миколаевич. Давай, этот, она тебя не слухается. Коли ти щось робиш для наших військових хлопців і якою ти долею допомагаєш в перемозі, то, звичайно, це викликає гарні враження і відчуваєш хоч частинку того, що ти можеш чим-то допомогти. Система просто елементарна. Є всього лише дві лебідки натяжних. Одна піднімає саму мачту в положенні вертикалі, а інша лебідка цю всю вертикалі двигає вже на висоту 18 метрів. І більше нічого такого складного. Все елементарно і просто, і доступно для наших військових, щоб в польових умовах це було максимально надійно. Це наш наступний проєкт. Сам принцип роботи такий же, але от на базі лафету. Тобто, якщо у нас це була закріплена на машину, то це вже буде от так зніматися і ціпляти до автомобіля, який буде зручно військовим. От в такому виконанні. Тобто вона також доступна, не тяжка. Дві людини спокійно може її так переміщати і розкладувати. Якщо є таких 2, 3, 4, 5 таких конструкцій, вона може виконувати дуже цікаві завдання. Тож не тільки
реп і не тільки покривати 20-40 кілометрів, а може більше і більше. Чим більше таких конструкцій, тим більше захист нашого кордону. На першу вишку в нас поступили замовлення від військових через фонд «Пекельна кухня». Ми команда СВД, станція волонтерської допомоги. Я виконую роль керівника цієї станції. Наша станція займається ремонтом автомобілів для військових. Тож ми кожного дня ремонтуємо вже на протязі 170 днів кожного дня ремонтуємо військове авто. Це наш окремий проєкт, який з'явився з такого запросу. Ми до нього підійшли з наукової точки зору, знайшли команду спеціалістів під керівництвом Антона Мастіпана, які розробили проєкт, зробили всі розрахунки, як воно буде працювати, і його ж команда допомогла і втілила в це на базі першого номеру, і це вже інший, другий номер, і такі конструкції ми можемо виготовляти багато, багато. Як буде замовлення, ми таке зробимо. Ти тепер у нас Ден, це у нас сенсей, майстер. Це так називають, я веду тренування з нашими волонтерами, тому деякі люди називають мене тренером. Хай буде так. Це наш перший цех. Тут є опалення, тому ми більшість автівок сюди заганяємо для ремонту. Це всі машини для військових. Підйомник купили на металобрухті. Хлопці нам допомогли його зібрати. І він працює. Наступний цех у нас номер 2. Ну, там бачиш дірочку, зробили нам бомбочка. Ми вже її закрили. В цьому цеху можуть розміщуватися дуже великі автівки. Просто не поміщаються ні в які гаражі, крім нашого. Ми самотужки вирили яму для великих автівок. І сюди ми можемо тут ремонтувати любі кольоса, навіть автобуси ми сюди завозили, бо евакуаційні автобуси теж потребують ремонту. В інших цехах в нас машинки чекають черги. Ну, як ви бачите, ось ця там повністю розбита підвіска. Ця автівка, в неї була розтрощена передня частина. Ми її зібрали, пофарбували. Виглядає трохи краще. От, на запчастини, якщо є запчастини у військових, або є гроші на запчастини, вони їх купують, привозять, чи ми для них купуємо. Якщо нема грошей, то ми відкриваємо збори. У нас є два майстри, яким ми виплачуємо допомогу. Бо знайти безкоштовного волонтера, який вміє працювати з моторами, це вкрай складно, і ми такого ще не знайшли. Інші хлопці у нас працюють безкоштовно. От, щось пофарбувати, вистучати – це ми можемо. Що, поїхали? Розкручуй. Мене звуть В'ячеслав, я зараз наразі начальник зв'язку батальйону. Ця малишка буде працювати там, де нам потрібно. Коли хлопці кажуть, що інтернет недостатній або відсутній, я можу під'їхати і роздати. Якщо радійки дуже погано стали працювати, підари підвезли якусь глушилку, сюди можна щось цікавеньке почепити. І можна їхати, попрацювати, і все. Камера вже у нас є, Starlink є. Будемо в першу чергу монтувати камеру. Це 100%. І от усі кажуть, що
коригують вогонь артилерії тільки дрони. Я вам скажу, що усі засоби гарні. Якщо вони дійсно працюють, усі засоби гарні. Там, де не може працювати дрон, якщо там стоїть глушилка підарів, то можна спостереження в відеокамеру поставити. Є такі камерки дуже гарні. Вони дивляться у нас на 5-6 кілометрів, мають 360 градусів кут обзору. Ну, тільки треба дочекатися гарної погоди. Бо в туман, в мрячку і в дощ нічого не видно. Взагалі-то, якщо не волонтери, нам би було б дуже важко.